О, інвалідність з-за кордону можна і не повертаючись в Україну. Потрібно лише надіслати усі необхідні документи своєму сімейному чи лікуючому лікарю в Україну. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Далі пакет документів має розглянути експертна комісія і відповідно сформувати той самий документ. Щодо тих довідок, термін дії яких завершився, поки людина перебувала за кордоном, він продовжиться автоматично на період дії всього воєнного стану. Діти з інвалідністю, які набули повноліття за межами України, аби отримати ту саму довідку, спершу мають пройти медичний огляд, а вже тоді надіслати його результати додому і отримати ту саму довідку. З нами на зв'язку Віталій Музиченко, керівник фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Віталій, добрий вечір. Добрий вечір. Скільки сьогодні загалом українців з інвалідністю перебувають за кордоном? З якими проблемами вони там стикаються? Як держава допомагає ці проблеми вирішувати? Ну, знаєте, на сьогоднішній день достатньо складно сказати взагалі кількість українців, які перебувають за кордоном. Є оціночні рамки, які говорять про певні показники. Загалом ми говоримо про те, що до початку повномасштабного вторгнення в Україні було десь близько 2,8 мільйона осіб з інвалідністю, із них близько 160 тисяч – це були діти з інвалідністю. Звичайно, частина цих громадян наразі перебуває за кордоном. Складно сказати, скільки, але лік іде на сотні тисяч. Пане Віталію, а власне, як ми маємо розуміти, що наше суспільство трансформувалося і змінилося? Давайте будемо відверті. За нашим українським законодавством, нині будь-яке підприємство, яке має більше 8 працівників, воно має працевлаштовувати людини з інвалідністю. Але, чесно кажучи, працевлаштовують трудову книжку, а не саму людину. І, вочевидь, нам потрібно з огляду на ті цифри, на ті числа, які ви говорите, а вони ж певно, що будуть змінюватися, нам потрібно суттєво переглядати підхід від трудових книжок до людей, щоб це була і трудова реабілітація, і трудова адаптація. Чи вже є зміни і як це буде на практиці? Знаєте, ви абсолютно праві, тому що найвищим рівнем інклюзії і прийняття суспільством людей з інвалідністю – це є можливість їх рівномірного і доступу до робочих місць і працевлаштування, що є вищим рівнем соціалізації і трудової інтеграції в суспільство. І на сьогоднішній день ви сказали про підприємства, які мають 8, більше робочих місць. Ні, всі підприємства і роботодавці мають забезпечувати доступність для осіб з інвалідністю до можливості працевлаштування. Єдине, цей норматив визначає певні гарантії і відповідальність, якщо це не створено. Дійсно, якщо на підприємстві більше 8 робочих місць, то відповідно має бути працевлаштовано не менше, ніж одну особу з інвалідністю. Якщо це більше понад 25 робочих місць, то це не менше, ніж 4% від загальної кількості, і таким чином встановлюється квота. Але в багатьох країнах світу це працює не як санкція чи як примус, а як соціальний обов'язок і необхідність повноцінної інклюзії, інтеграції людей з інвалідністю до суспільства і до його процесів. Тому, власне, на сьогоднішній день ми працюємо над тим, як держава, для того, щоб змінити ситуацію з точки зору примусу до стимулювання, до створення умов. Розроблено відповідні законодавчі ініціативи. В Верховній Раді зараз зареєстровано законопроект 5344-д, який передбачає, власне, докорінну зміну алгоритму стимулювання роботодавців для працевлаштування осіб з інвалідністю. А що зміниться? Що зміниться? Докорінну зміну, що це зміниться? Що зміниться? Як це планується контролювати? Тому що у нас на словах в законодавстві є прописані дуже правильні цивілізовані речі, які мають забезпечувати осіб з інвалідністю рівними правами і так далі. Але на практиці ми самі знаємо, як це часто працює. На сьогоднішній день алгоритм передбачає, по суті, систему примусу, коли підприємство примушують на законодавчому рівні працевлаштовувати осіб з інвалідністю. І якщо не виконано норматив, відповідно, працевлаштування осіб з інвалідністю, накладаються адміністративно-господарські санкції і пеня. Далі підприємство під будь-якими приводами починає судитися і доводити те, що воно не могло, не знало, не має можливості і так далі. Система, яку пропонується розглянути, передбачає пайову участь, внесок всіх роботодавців для того, щоб були, власне, створені відповідні робочі місця для осіб з інвалідністю. А це означає переоснащення, обладнання, дооснащення відповідних робочих місць під потреби осіб з інвалідністю. Крім цього, немалою тут являється інформацією те, що
люди з інвалідністю потребують в багатьох випадках супроводження, тобто надання певного пакету соціальних послуг і супроводження на робочому місці, і можливість доїхати інфраструктурно до свого робочого місця. Оце все закладено в нову філософію стосовно розбудови системи працевлаштування осіб з інвалідності. Крім цього, передбачено створення такого сегменту, як соціальні підприємства, які добровільно працевлаштовують осіб з інвалідністю, які регламентуються і будуть мати відповідні певні преференції і гарантії від держави. Ми розуміємо, що в майбутньому у нас, на превеликий жаль, людей з інвалідністю буде більше. Я не буду пояснювати причини, я думаю, всі і так розуміють, про що я кажу. Які програми з реабілітації людей, які були травмовані на війні або отримали травми внаслідок війни, сьогодні вже реалізує держава і планується реалізувати в майбутньому? Власне, основною із програм це є забезпечення допоміжними засобами реабілітації, що передбачає в тому числі забезпечення протезно-ортопедичними виробами для людей, які от власне втратили кінцівки, мають достатньо серйозні травми, і на 2023 рік, реагуючи на ці потреби, в бюджеті в нас передбачено фактично вдвічі більше коштів на забезпечення відповідними алгоритмами. Крім цього, якщо раніше ми мали дві розрізнені системи: систему охорони здоров'я, тобто лікування і виписки хворого, і подальшу вже реабілітацію і забезпечення певними засобами, які дозволяють відновити функціональність таких людей, то на сьогоднішній день, в кінці минулого року, вже прийнято зміни до законодавства, які наразі на етапі впровадження, тобто імплементації, які передбачають уже комплексний підхід стосовно початку реабілітації ще на півгострому або гострому періоді лікування. Це означає, що людина, яка потрапила до лікарні, до медичного закладу, уже відразу з нею починає працювати мультидисциплінарна команда, яка забезпечує весь спектр від лікування, закінчуючи доступом і забезпечення реабілітації, необхідного протезування, навчання. І людина, в принципі, вже залишаючи медичний заклад, має практично відновлену функціональність, наскільки це можливо, відповідно до її фізіологічного стану. Ну, тут важливо, щоб врешті обхід МСЕК, да, медично-соціальної експертної комісії, не перетворювався щоразу на пекло. Але, пане Віталію, переконана, що ви прослідкуєте за цим. Давайте про гроші проговоримо. Насправді, коли ми говоримо про військовослужбовців, які мали би отримати одноразову допомогу через те, що отримали інвалідність, якщо це перша група інвалідності, 400 прожиткових мінімумів, ну, це більше 1 мільйона гривень. Грошей на всіх вистачить? І ще одне питання. Чи будуть переглянуті ті виплати регулярні, щомісячні, для людей з інвалідністю, які не можуть працювати? Бо ви прекрасно знаєте, ми роками з вами говоримо, що це неприпустимі суми, ну, на які люди не можуть вижити. І всі розуміють, що потрібно змінювати. Коли вийде такі змінити? Ну, для того, щоб люди розуміли. Давайте говорити про те, що рівень соціальних гарантій має відповідати соціально-економічному рівню в країні. На сьогоднішній день в умовах війни, в умовах того, що значна частина соціальних видатків здійснюється не за рахунок наповнення державного бюджету, а за рахунок коштів, грантів, а також допомоги наших міжнародних партнерів, дуже складно говорити про якісь серйозні підвищення соціальних гарантій. Насправді це так, і наша політика стосується того, щоб наші зобов'язання відповідали, принаймні, наскільки це можливо, нашим можливостям. Звичайно, в умовах війни, в умовах того, що значна частина наших людей отримує інвалідність, а також серйозне ушкодження здоров'я, держава робить все для того, щоб забезпечити доступ до відповідних програм соціальної підтримки, зокрема і тих же послуг реабілітації, і забезпечення протезами і допоміжними засобами реабілітації, а також тими виплатами, які ми можемо собі дозволити. Так, власне, грошей на всіх вистачить? Чи от ці закладені суми можуть бути переглянуті? Як вам це виглядає? На сьогоднішній день ті показники, які є, вони збалансовані з можливостями їх профінансувати за умови зміни соціально-економічного становища або надходження додаткових надходжень. Ми будемо говорити про можливість їх підняття. На сьогоднішній день сама основна проблема – це забезпечити ритмічне і вчасне фінансування того, що вже є обов'язком держави.
Дякую вам, Віталій Музиченко, керівник фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, був з нами на прямому відеозв'язку. І каже, що держава працює для того, аби на законодавчому рівні посилити захист прав людей з інвалідністю, зокрема на справедливе працевлаштування. Ми ж чекаємо.